Жахлива аварія в Черкасах. Під час проведення трекових перегонів автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався у натовп глядачів. Троє людей постраждали, один із них нині перебуває у реанімації у край важкому стані. Удар некерованого автомобіля припав саме на нього. На відео, що зняли очевидці, видно, як машина долає поворот і її різко заносить у бік глядачів. Що стало ймовірною причиною трагедії, поки що не коментують, лише зауважують, що потерпілому надали невідкладну допомогу та викликали швидку. Тим часом поліція вже вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група. Також зазначимо про те, що міська рада прийняла рішення про проведення даного заходу без погодження з патрульною поліцією. Якби це погодження було, то патрульними поліцейськими було скоєно виїзд на місце проведення даного заходу. Попередньо обстежено ділянку, обстеження шляхової мережі, враховуються погодні умови. Патрульними поліцейськими на сьогодні було забезпечено охорону громадського порядку, перекриття дорожнього руху, а далі всі подробиці і деталі встановлюються.